А чи отримає фінансову підтримку медицина Запорізька? Кошти від Національної служби здоров'я України. Що на них очікують медичні заклади області для виплат зарплат лікарям та закупівель медикаментів, досі не надійшли. Причина – відсутність контрактів. Договори про медичне обслуговування населення за програмою медичних гарантій мають лише 4 лікарські установи. Решта отримали лише підтвердження або відмови. Якщо до 30 квітня питання контрактувань не вирішується, запорізькі медзаклади залишаться без коштів. Якщо питання не буде вирішено у терміновому порядку, ми можемо прийти к бюджетному колапсу. Адже виплати заробітних плат, утримання приміщень медичних закладів – це все безпосередньо кошти, які ми очікуємо від Національної служби здоров'я України. Тому ми вживаємо всіх заходів. Звернули сьогодні до прем'єр-міністра України, міністра охорони здоров'я і впевнені, що запоріжців, Запорізьку область почують.